Білосніжна, гарна, розкішна посмішка. Хто ж не мріє про таку? І, звичайно, що ми сьогодні будемо говорити про те, як же її покращити і зробити ще гарнішою. Сьогодні в нашій студії лікарка, стоматологиня Юлія Хоменко. І ми зможемо поговорити про вініри. Зараз розповсюджена така техніка, якою оволодів уже увесь світ. І ми, звичайно, зможемо сьогодні розповісти, які є переваги. І що людина може отримати, аби її зубки були білими, гарними, і щоб вона могла посміхатися на усі 32. Так? Пані Юлія, рада вас бачити. Добрый день. Добрый день, дорогие друзья. Спасибо за возможность пообщаться с вами в этой прекрасной студии. И сегодня я бы хотела поговорить о здоровье, а точнее о здоровье зубов. Все мы знаем, чего может стоить нам потеря здоровья. Это и деньги, нервы, настроение, желание жить и работать. А что уж говорить о здоровье зубов? Когда стыдно улыбнуться или засмеяться, когда больше прикрываешь рот рукой и молчишь, нежели открыто высказываешь свое мнение. И все мы знаем, что встречают по одежке, точнее, по внешнему виду, соответственно, по улыбке. И сейчас у меня предоставилась возможность рассказать о новой для Украины, но хотя популярной по всему миру услуги. Это реставрация зубов керамическими винирами. Так, тобто це керамічні вініри, і ми зможемо бачити от в інтернеті, якщо вбити, так, подивитися вініри, що це таке, то існує багато різних варіантів. Предложення, да. Звичайно, що ми зараз запитуємо у фахівця. І тут треба знати точно, який вид вінірів підійде саме вам, який не зіпсує ваші зуби остаточно, і ви будете знати, що ви будете здоровими і протягом усього життя зможете користуватися гарною посмішкою. Тож, які вініри треба обирати і чим вони відрізняються? Ну, каждый из нас знает о состоянии собственной ротовой полости и собственных зубов. У кого-то, может быть, неровные зубы вследствие недолжного внимания к зубам в детстве. Возможно, эрозия эмали, чувствительность от холодного, горячего. А может быть, просто непривлекательная форма зубов, промежутки между зубами, различия между пломбой и эмалью зуба. А может быть, из-за повышенного содержания фтора в воде зубы поразил флюороз. Если у вас, родственников или друзей, есть подобные проблемы, не стоит отчаиваться, махать на все рукой, а и того хуже, годами не посещать стоматологические кабинеты. Сейчас есть прекрасная возможность восстановить утраченное, приобрести улыбку своей мечты с помощью керамических виниров. Что же такое винир? Винир – это тонкая, тончайшая пластинка, прикрепляющаяся к передней поверхности зуба. Другим словом, можно сказать, что это облицовка. Виниры могут быть композитными, пластмассовыми или керамическими. Так, вінір – це зверху таке покриття, можна сказати, на зуб, так, яке надівається за допомогою спеціальних засобів. Ну, це вже в стоматологічному кабінеті лікар сам це зробить, цю всю процедуру. Чи не псується зуб у такому випадку? Ну, як ми вже сказали раніше, вініри служать для того, щоб устранити дефекти зіпсованих зубів. І тому при тщательному соблюденні технологій, ну, вкратце можна сказати, що спочатку вінір тщательно підганяється к зубу до тих пор, поки не буде відповідати йому идеально. Затем подготавливается эмаль специальным гелем и фиксируется винир. Излишки фиксирующего вещества убираются. И после обязательно проверяется прикус. И после этих несложных манипуляций вы чувствуете себя уверенно, привлекательно и улыбаетесь, как звезды Голливуда. Так, ну це з виду дуже гарно виглядає. Да. А як людина почуває себе? Чи не буде дискомфорту, коли вона буде, наприклад, жувати, говорити, чи просто посміхатись? Значит, это настолько хорошо отработанная технология, настолько современная, что уже на следующий день вы ощущаете виниры, как свои зубы. И потом трудно передать чувство человека после установки виниров. Когда большую часть жизни ты стеснялся и комплексовал по поводу собственных зубов, а настолько хорошо к ним привыкают, что уже на следующий день они чувствуются, как не ощущаются более чем родные зубы. Пані Юлія, опасіння з приводу того, чи буде здоровим мій зуб, який до того іще був у вашій порожнині ротовій,
ось ті опасіння існують, і багато людей запитують, а що ж буде, невже зуб треба підпиляти трошки, його шліфувати, чи що з ним робити, якщо посадити його на отой гель, чи не зіпсується потім з часом зуб. А якщо у вас не буде можливості, наприклад, через деякий час змінити вініри, то чи зможете ви користуватись потім тими зубами, які були у вас, вашими природніми, без вінірів? Да, значить, напоминаємо, що вінір – це тонка, тончайша пластинка на передню поверхність зуба. Внутрішня поверхність зуба остається без змінень. Тобто, в крайньому випадку, якщо вдруг щось відбувається з зубом, завжди можна повернутися до питання його лечення. Якщо говорити о сроках служби вінірів, то в среднем, керамических виниров, то мы говорим в среднем о 20 годах. Вот такой вот срок эксплуатации. Я бы могла сказать, что срок службы виниров не ограничен. Но для этого я бы хотела наблюдать виниры более 20 лет. То есть вы переконуетесь лише за своим власним досвідом. И это очень добре. Такая практика існує лише у спеціалізованих клініках і лише у тих людей, які справді довіряють собі і можуть переконатися з часом. Так? Тобто ми знаємо, що є світова практика, ми бачимо, як це виглядає в світі, але ж для того, щоб переконатися нам, то потрібно пройти цей шлях самим. Так, для того, щоб щось утверждати. Ну, на самом деле, дані літератури і колег наших зарубіжних говорять о том, що срок служби вініров не ограничен. Це сучасна технологія, учитуючи всі нюанси і аспекти, поэтому там нет каких-то ограничений, таких, що 5-7-10 лет. Пані Юлія, а якщо, наприклад, у вас зуб, він ніби нічого, нормальний, так, виглядає непогано, але ж ви хочете голівудської посмішки, чи варто ставити ці вініри? Чи краще, можливо, підлікувати свої зуби, и нехай будут ваши. Все зависит от того, какие цели и задачи мы ставим, и какой у нас исходный материал. То есть, если мы говорим о том, что зубы изначально были повреждены теми процессами, о которых я упоминала, то, конечно же, в этом случае керамические виниры – это лучший выбор. Но если это абсолютно здоровые от природы зубы, которые нуждаются в некоторых усовершенствованиях, возможно, стоит прибегнуть к другим методам сейчас на данный момент. То есть, виниры – это теж такая передовая технология, которую сейчас користуються. Вона, можно сказать, что найкраща? Зараз, на сьогоднішній день. Да. Я считаю, что керамические виниры – это наиболее современная и зубосберегающая манипуляция. Зберігаємо зуб, потім можемо зняти, чи пробували ви знімати потім вінір? Значить, зняти вінір можна, хорошо прикріплений вінір можна тільки в умовах стоматологічної клініки. Це непроста, але виконана задача, тому що хорошо зафіксований вінір представляє собою одне єдине ціле з зубом. І тому ми говоримо про те, що там не образуються якісь проблеми, такі як карієс під вініром, і тому ми говоримо про те, що срок служби вініра не обмежений, тому що немає нічого, що заставляє менять его потом на новый. Значит, поверхность виниров, она идеальная. Она настолько гладкая, что даже более гладкая, чем структура собственного зуба. Она не, виниры не боятся чая, кофе, красного вина. Они не темнеют и не покрываются налетом. Але все одно ж, якщо у вас здорові свої зуби, так, то там може бути трошки інша видозмінена технологія, яка облаштована, там, можливо, бути лише для вас. Так? А якщо ви вже маєте якісь проблеми з зубом, то це який це вихід з ситуації? Це просто неймовірно, так? Можна сказати, що така технологія передова, вона зараз врятує багатьох людей. Конечно, конечно. И многие зубы, потому что мы боремся за каждый миллиметр ткани собственного зуба. Если, например, вы відчули какой-то, возможно, такой дискомфортный налет на ваших зубах, про что это может свидетельствовать? И чи треба вчасно займатися відшліфовкою, йти до кабинета стоматолога, и чем это может завершитись? Врешті-решт для вас. Юля, ну, я бы хотела сказать, что виниры не требуют особого ухода. Они нуждаются в таком же тщательном и систематическом уходе, как и свои собственные зубы. И вот при соблюдении всех этих правил гигиены полости рта у вас не будет налета ни на собственных зубах, ни на винирах. Ну и, конечно же, как обычно, мы повторяем из раза в раз, что посещать стоматолога с целью профилактики стоит не менее, чем один раз в полгода. Так, один раз на півроку. Да. А якщо це випадок такий, знаєте, приходять же люди запущені, як то кажуть, так? І стоматологи потім хапаються за голову і думають, як же так, такі зуби, можна було врятувати. Чомусь люди не приходять? Як ви думаєте, яка причина заставляє їх не йти до лікаря?
Основные причины от того, что люди откладывают поход к стоматологу, это, конечно же, вот тот страх, который тянется за нами из тех времен, когда посещение стоматологического кабинета было связано с неприятными ощущениями, тактильными, звуковыми, эмоциональными. И вот этот страх мешает нам. Ну и второе, это стремление откладывать все на потом. И обращаться уже только, когда что-то заболит и припечет. Это наша тенденция такая общая. То есть можно выделить только небольшое количество людей, которые мотивированы на то, чтобы посещать стоматолога вовремя. Но мы постоянно работаем над этим. И вот наши встречи с вами над тем, чтобы поднять культуру населения, изменить отношение к стоматологии, к собственному здоровью и к проблеме зубов. Приходять тоді, коли болить, конечно. Коли вже в роті, хто знає що, коли піднімається температура, да. Так, приходять так. З великим болем і починають скаржитись на те, що не ходив, бо як до вас іти, до лікарів? Ви ж... Кто вы на самом деле, конечно. Ну, конечно, в таких ситуациях уже не приходится говорить о винирах, а приходится говорить об неотложной стоматологической помощи. Но опять-таки, сейчас медицина достигла очень больших высот и расширила свои горизонты в плане безболезненности, комфортности стоматологических и других манипуляций. То есть все меняется, мир меняется. И многие уже люди знают, что стоматология – это не страшно, комфортно, приятно, безопасно. До речи, вот хочется как раз еще зараз нагадать людям, что... А якщо ви довго відкладали цей процес, якщо ви розумієте, що ну хоча б один зуб якийсь, а я впевнена, що у кожної людини, мабуть, не один, а там більше варіантів, так, коли треба слідкувати, треба дивитися, хоча б огляд зробити у лікаря, можливо, це не так боляче, як здається на перший погляд. Можливо, зараз є всі засоби, які допоможуть вам пересидіти, перечекати в кабінеті і вдома комфортно себе почувати після того, як ви вже побували Конечно. До лікаря. Конечно. Так? А що саме використовують зараз такого прогресивного лікарі, аби усі процедури були комфортними? Значить, в медицині і в стоматології дуже багато новинок і новшеств, які зроблять нашу роботу гораздо швидше і гораздо качественніше. Це і применення 3D-сканеров для обследования полости рта, для выявления каких-то проблем и для снятия оттисков. То, что раньше делалось оттискными ложками, специальным материалом, а вообще когда-то даже гипсом, то сейчас просто сканер, как интраоральная камера, вводит по зубам, и этот отпечаток, скан зубов передается в лабораторию, в которой уже будут изготавливаться виниры или какие-то другие конструкции. Лечение зубов под микроскопом делает наши процедуры гораздо более точными и качественными. И, конечно же, время лечения сокращается, то, что, на что нужно было потратить много времени. Все больше в нашей работе удается сделать с помощью механических наконечников, то есть не руками врача. Конечно же, опыт – это самое главное, и мануальные навыки. Ну, в общем-то, все эти гаджеты помогают делать нашу работу быстрее. Тобто є усе для того, щоб так прозондувати нашу ротову порожнину і вже знати, що там відбувається, а лікар має точну і уявну картину, не ту, яку він собі міг навіть уявити, так, він бачить, що треба робити з вашим зубом, так, і вже може вам порадити дуже точно. І може наглядно показати пацієнту, можна представити вже план лічення і показати, як буде виглядати улыбка цього чоловіка, в случае тех или иных манипуляций и стоматологических мероприятий. То есть вот все эти 3D-сканеры, принтеры, как в обычной жизни, в стоматологии они уже есть и идут. Пані Юлія, еще, знаете, дуже часто люди зіштовхуються з недобросовісними лікарями. На жаль, на сьогоднішній день, як тільки з'являється якась методика, і є і той бік медалі, як то кажуть, і треба, звичайно, бути обережними. Чи можете ви порекомендувати, як обирати того лікаря, який вам поставить зуб правильно, який буде робити лише вам добре і ні в якому разі не буде на вас ще більше заробляти. Ну, тобто, тут насправді ситуація серйозна. Ось трошки від вас хочеться почути порад. Значить, чим потрібно руководствуватися при виборі клініки або врача? Звісно ж, можна подивитися портфоліо робіт, да, чим займається дана клініка або доктор. Опит врача, на мій взгляд, має велике значення. І відзиви пацієнтів, які є в інтернеті, в інших істочниках о даній клініці. І це допоможе вам прийняти правильне рішення. Так, і все це є, звичайно, зараз, на сьогоднішній день вже, як то кажуть, приховати інформацію, приховати
розказати про вас усе тут дуже складно, і треба розуміти, куди ви йдете, так, і кому ви довіряєте своє здоров'я. Дуже хотілося б, щоб ви з лікарем знаходили спільну мову, щоб лікар розумів, що саме ви хотіли, щоб не було такого, що ви прийшли, хотіли поставити там такі вініри, так, прийшли додому, розплакались, подивились, побачили, ну, це не те, я ось обирав собі іншу історію, наприклад, так. А чи бували такі випадки, от, ну, я не кажу, там, може, не у вас, може, взагалі, коли люди були чимось незадоволені? І від чого це залежить? Для того, чтобы избежать подобных нюансов, и применяется планирование в стоматологии. То есть цвет, форму, размер будущих зубов можно обсудить с пациентом до начала лечения. И можно даже установить временные конструкции, которые позволят некоторое время провести в новых зубах новой формы, нового цвета. Это минимизирует наши риски. Ну, если говорить о том, бывали подобные случаи в моей практике, то я бы хотела рассказать об одном. Это когда были установлены пациентке новые зубы, и вот походив в них неделю, она стремилась к естественному цвету зубов для того, чтобы окружающие, может быть, она сама не видели резких перемен там и каких-то супер фарфоровых цвета снегов Арктики зубов, но походив неделю, она пришла и сказала, вы знаете, если бы сейчас предоставилась возможность, я бы поставила все-таки зубы такие побелее. Белоснежные. Да. Так, да. Хочется ж быть нам найгарнішими, правда? Ну и найгарнішими. И можно обратить внимание, что тренды современного общества все говорят о том, чтобы зубы должны быть все более белыми, улыбка все более белоснежной. То есть это валится на нас отовсюду, из Инстаграма, телевидения, билбордов. То есть эта культура белых зубов, она прививается. Ну так, але ж будемо так і робити, так, не лише думати про те, що от хотілося б, так, а можливо таки вирішимо в своєму житті, зробимо перший крок і будемо мати гарні, можливо, свої зуби в когось, так, да. А якщо немає можливості, то треба користуватися тим, що зараз є у світі, тими передовими технологіями. Я дуже дякую вам, пані Юлія, що прийшли сьогодні до нашої студії, розвіяли міфи про вініри, бо їх дуже багато є на сьогоднішній день, тож хочеться, щоб всі ми з вами були здоровими, вам теж бажаємо міцного здоров'я і будемо чекати вас ще у нашій студії. А ми зустрінемось за декілька хвилин.